У Луцьку велосипедист зіштовхнувся з маршруткою. Аварія трапилась вранці на перехресті вулиць Стрілецька та Ківерцівська. Як помітно із камер відеоспостереження, які зафіксували ДТП, велосипедист хотів здійснити поворот та очікував, що маршрутка його пропустить. Як результат, водій двоколісного порушив ПДР, влетів в маршрутку та впав на проїжджу частину. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.